Дорогі пані та панове, у теперішній час не проходить і дня, коли б на російського президента Путіна не покладали головну відповідальність за кризу в Україні. Основні ЗМІ кажуть, що він є тією людиною, яка могла б зупинити подальше пролиття крові. Він повинен відвести свої війська і не втручатися в справи Східної України. Все частіше мова йде навіть про російського агресора. Тому ми сьогодні розглянемо уважніше цього агресора. Наприклад, як він поводиться зараз із зростаючими потоками біженців зі Східної України. Так як безперервно бомбардуються різні міста, все більше людей зі Східної України намагаються тікати в Росію. Найчастіше це жінки і діти. Наприклад, у той час, як передмістя Слов'янська обстрілюється танками і важкими знаряддями української армії, приблизно половина жителів Слов'янська втікали. Перед центром з прийому мігрантів Росії стоять черги людей з України. Всі без затруднень отримують статус біженця і дозвіл на працевлаштування. Українці, у яких немає родичів у Росії, забезпечуються абсолютно безкоштовно в санаторіях та реабілітаційних центрах. У прикордонних районах багато росіян приймають біженців у себе вдома, поки вони не зможуть переїхати в інше місце. З усієї Росії приходить допомога у вигляді продуктів харчування та одягу. Перш за все, дитячого. Російський Червоний Хрест зібрав вже більше 2 мільйонів євро пожертвувань. З Росії надходять продукти харчування навіть у Слов'янськ. Люди там простоюють годинами в черзі, щоб отримати пару консервів і трохи хліба. Тим не менш, українська армія блокує дороги і перешкоджає громадському населенню покинути місця бойових дій. У російських ЗМІ повідомлялося, як тільки люди наближаються до українських контрольних пунктів, по них стріляють. Без попередження. Пані та панове, так виглядає підхід російського агресора щодо біженців з України. Не видає нинішній нелегальний уряд путчистів себе як агресор проти власного народу? Незважаючи на це, американський уряд стверджує про наявність в їх розпорядженні доказів проти російського агресора, що він посилає свої війська і зброю в Східну Україну, щоб дестабілізувати Україну і приєднати її до Росії. Щоб цим твердженням дати голос проти, перегляньте наприкінці цієї передачі актуальне інтерв'ю з президентом Путіним від 4 червня 2014 року. Зробіть самі свої висновки, послухайте ваше серце і створіть свою власну думку про так званого російського агресора. Ми бажаємо вам доброго вечора.